П'ятницю зранку майбутній поліцейський в стані алкогольного сп'яніння мало не перекинувся на автомобілі. Іномарка злетіла з дороги поблизу Рівного. Легковик лише дивом залишився на колесах. Ймовірною причиною автопригоди, за словами свідків, став стан водія. А чим закидаєшся? Та він підбутиратами кінці, пацалями, чи під чим? Що це таке? Він під чимось все хороше. Зорі класний, скажи. Літає, але йому класно. Глянь, як йому добре. Боже, яка світла душа. Та ж поїдемо. Покажи мені зіницю. Ти взагалі красивий, я дивлюсь. Да? Що хавав? Нічого не хавав? Добре, заходь в швидку. Хлопець поводив себе неадекватно. В активістів, які були на місці, склалося враження, що він перебуває під дією невідомих їм речовин. Окрім того, при собі у керманича було посвідчення, видане Міністерством внутрішніх справ, де вказано, що він перебуває на посаді слухача магістратури Інституту кримінально-виконавчої служби. На місце прибула швидка, але госпіталізація чоловіку не знадобилася. Аналіз? А хто тут такий? Я не аналіз, він сам як аналіз зараз. Ага. То ми маємо. Да. Ні, чекайте. Тепер зайшло. Я поміряю тиск зараз. Ну то поміряйте тиск. Як повідомили в управлінні патрульної поліції, на чоловіка склали протокол за керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння, адже тест вказав перевищення рівню алкоголю в крові.